Сьогодні мала допитати потерпілих – дочку та дружину підприємця Ігоря Гербіна. Проте на початку засідання обвинувачений Михайло Дерещук попросив перенести розгляд справи через стан здоров'я. Клопотання, я раніше вам подавав клопотання, ви навіть їх не розглядали. На рахунок повернення, то, що було при мені вилучено. Коли мене затримували… Зрозуміло. Ми ваші клопотання розглядали. Захисники, котрі звертають вашу увагу на надання належної правової допомоги, обвинувачені. Захисник обвинуваченого Олександр Клименко каже, його підзахисний Дерещук погано себе почуває. То я чую про клопотання, якісь речові докази, ще щось. Що я слухаю? Про що? Про що? У нас стан здоров'я. У нас стан здоров'я, ваше ще хоче звернути на це увагу, бо дійсно, тиск великий. Я бачу, що на даний час ми на п'ять медичну допомогу ми не зможемо. Зрозуміло. Викладати швидко. Так. Судді відклали розгляд справи та викликали швидку для обвинуваченого. Наступне засідання відбудеться 1 червня о 10 годині. Михайлу Дерещуку інкримінують умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. 31 липня минулого року, близько 13-ї години, у центрі Івано-Франківська, поблизу ратуші, він стріляв у підприємця Ігоря Гербіна, відомого як Червонець. Того ж дня поліція затримала його у приміському селі Чукалівка. Після операції 9 серпня Ігор Гербін помер у лікарні.